Мільярд 700 мільйонів рублів отримав республіканський бюджет від діяльності Гомельської митні у минулому році. Сьогодні під час прес-конференції відомство підвело виніки літошньої роботи і визначило задачі на 2019. 26 студеня во усім світі відзначить Міжнародний день митника. Напередодні свого професійного свята, перед початком прес-конференції, керівництво Гомельської митні уручило удячні листи СМІ регіона, які літось найбільш активно освітляли діяльність гетей структури. У ліку інших узнагороди отримала і телерадіокомпанія «Гомель». Що тичиться огучених на зустрічі з журналістами лічбов, то яны насамрэч унушальні. Так летась от роботи митні у республіканський бюджет поступило прикладно на 35% більш сродкав, чим у 2017-м. На 1 рубель, виділений на утримання митні, перелічено у доход держави звыш 110 рублів. Про митню перемістили більш як 215 тисяч грузових автомобілів, каля 620 тисяч легкових, амаль 4 мільйони фізичних осіб. Супрацовники митні виявили каля 3 тисяч адміністраційних правопорушенняў. Итогом роботи нашої стало то, що практично 25% експортних товарів, которые уходят из нашей страны, оформляются в автоматическом режиме, то есть вообще без участия сотрудников таможенных органов. Более 74% экспортных товаров оформляются в срок, не превышающий 5 минут. 84% импортных товаров оформляются в срок, не превышающий 2 часов. То есть мы достаточно серьезно и много работаем над тем, чтобы сокращать время совершения таможенных операций и для того, чтобы белорусскому бизнесу, тем, кто добросовестно работает, было комфортно работать с Гомельской таможней.